Всім привіт! Знову давно з вами ми не бачилися. Як ви бачите, я зараз трохи в іншому місці. Я приїхав і навіть я знаю, зараз знаходжусь не в тому місці, куди я переїхав. Це я у сусідів, просто сусіди зараз поїхали, залишили нам дім свій. Ну я вирішив сюди прийти і записати у тишині відосик. Я, до речі, коли переїжджав, забув свої найулюбленіші окуляри, тому це, напевно, перше відео, коли я знімаю без окулярів. Я сьогодні з радістю хотів би записати новий випуск і вирішив зробити гру, але ні. На жаль, всі мої можливі ресурси, які у мене зараз є, не дозволяють зняти новий випуск цієї крутої рубрики, яку я знімаю на протязі цього існування каналу. Але це не означає те, що у нас нема про що з вами поговорити, бо сьогодні ми з вами поговоримо про соціальні мережі, а саме про мою медіа-імперію. Як же це смішно звучить? Бо якщо так подивитися, у мене в інстаграмі скільки? 58 підписників, в твіттері 13, але його можна вважати якоюсь такою зарубіжною інтернет соцмережею, яку я використовую, і Телеграм, де лише один підписник, і то я. Там, до речі, доволі цікава рубрика виходить і в моєму інстаграмі, але в Телеграмі на день раніше, де я порівнюю свою гру з грою конкурентів. Вийшло доволі дуже круто, я раджу вам подивитися. Знаєте, це зараз виглядає як мем з офісу. Я ставлю вподобайку посту, який дуже гарно і цікаво написан, і там я, який цей пост написав. Ну, забавна ситуація. Тому давайте підемо по порядку, подивимося на те, що я там взагалі роблю, що там цікавого. Поїхали! Почнемо з найбільшої соцмережі, де я найбільше зараз сиджу. Інстаграм. До початку війни я там викладав лише звіти від компанії, яка є частиною сюжету ігри, та, ну, такі собі новини від мого самого, від мене. Тобто, зараз я вирішив розширити список того, що я там буду викладувати. По-перше, як вже я говорив, це порівняння з конкурентами, яке буде виходити у суботу. Ну, от кожного суботу виходить ця рубрика. Раджу почитати текст, який я там написав, бо я там просто цілий день сидів, щоб придумати, що там взагалі написати. А також сьогоднішнього дня я буду викладувати цікаві факти про розробку самої гри. От, наприклад, я сьогодні виклав факт про те, що раніше деревина горіла 15 секунд, а зараз 5. Так, може доволі факт не зовсім цікавий, але все ж таки факт. Такі факти я буду вкладувати кожного дня, а також буду сподіватися, що, ну, вони будуть становитися цікавішими і більш масштабнішими. І знаєте, не дивлячись на те, що в інстаграмі хоч і набагато більше рубрик там, більше постів я викладую, ніж в всіх інших соціальних мережах, я хочу якось приїхати з інстаграму до телеграму. От, і зараз ми плавно підходимо до другу соціальну мережу, де я сиджу, Телеграм. Чому саме Телеграм? Ну, якось не знаю. Мені він здається якось набагато зручнішим, ніж те ж саме Інстаграм. Бо для Інстаграму, щоб продумати якийсь пост, треба це займатися цим SEO. Не SEO, тобто директор якоїсь компанії, а SEO – це така річ, яка допомагає продвигати відео на Ютубі, там, пости в Інстаграмі, там, твіти в Твіттері і тому далі, тому подібне. Ну, якщо ще хтось завантажував відео на Ютуб, то той знає про теги, назву, опис, ну і може ще там щось. Це є SEO. А в Телеграмі цього робити не треба, бо ти не можеш продвинути цей пост, який ти виклав у каналі в Телеграмі, кудись в інший канал, якщо, звісно, його не переслати. А якщо його не переслати, то він залишається усередині цього каналу, і все. Ти, крім тих, хто підписаний на цей Телеграм-канал, його не може більше ніхто не подивитися. Тому цим є Телеграм легше, не треба займатися цим всім SEO і якось паритися по поводу просування посту у маси. Тому я хочу переїхати до Телеграму. Тому підписуйтесь на нього, він є у описі, як і мій Інстаграм, так і мій Твіттер. Зараз там найбільше буду сидіти, тому давайте підписуйтесь. Крім того, я планую в Телеграмі вести таку спеціальну рубрику, яку не буде ні в Інстаграмі, ні в Твіттері. Це рубрика, буду чесно подобати цікавих фактів в Інстаграмі, але більш обширною. І навіть, напевно, не як цікаві факти, а як розповідь. Я хочу назвати цю рубрику як щоденник інженера. Що це взагалі буде за рубрика? Ну, так, я, звісно, говорю, що це як буде факти в Інстаграмі, але давайте трохи ширше поясню. Я буду викладувати там доповідь про те, як створю старші інші механіка. Повністю.
Ну, тобто є система переміщень, я повністю поясню, як вона працює, як вона виглядала до якогось певного оновлення, як взагалі прийшли до цієї ідеї, тому далі, тому подібного. Ну, щось типу того. Я вважаю, це буде якось цікаво, я буду розповідати про секрети створення моєї гри, що я, в принципі, хотів зробити ще на цьому каналі, на самому початку, в самих перших відеозвітах створення гри, але... Якось це все змінилося, тепер мої ролики більш комічні, я менше розповідаю про те, що я зробив, хоча треба, я думаю, якось це перенаштовувати і робити відео якраз розповідати про щось одне. Ну, теж комічно, але все ж таки щось одне, але про глобальне. І нарешті Twitter, такий собі, зарубіжна колонія моєї інформаційної імперії. Чому зарубіжно? Тому що я кожен раз пояснював за Твіттер, що я там завжди пишу твіти англійською, бо так набагато легше їх проширити, боти їх бачать і теж продвигають, а ті, хто бачить те, що продвигали боти, вони в основному вже знають тільки англійську. Або ще якісь мови, але в основному англійську. Таким самим чином я намагаюся розширити ринок своєї гри на західну аудиторію, тобто як зробити набагато більше користувачів, ніж є у мене зараз. Щоб розуміли, зараз на чуть більше 100 завантажувань, а активних користувачів десь 20 щось. До війни було, до речі, більше. Ну і нарешті дійдемо до самого мого найбільшого і найкрутішого проєкту – це YouTube-канал. І, на жаль, він зараз заморожений, як я говорив на минулому відео, якщо я про це взагалі говорив. Але я як буду намагатися його реанімувати. Ну, не буду викладувати, звісно, ті відео, які викладував до цього, але буду щось розповідати. Все ж таки, щось зв'язане з розробкою, щось зв'язане з цими новими рубриками, або взагалі що зв'язане з життям, де я знаходжусь. Це теж, ну, напевно, буду про це говорити я. І так, ітог. Підписуємося на всі мої соціальні мережі. Бо у кожній соціальній мережі є щось доволі цікаве, те, що немає, наприклад, на Ютубі, немає у інших соціальних мережах, тому буде доволі цікаво слідкувати за всіма цими речами. Підписуємося, ставимо вподобайки, якщо вам подобаються ті рубрики, які я там напридумував. Ну, в принципі, на цьому відео закінчується. Якщо вам сподобалось це невелике інформаційне відео, то і поставте йому вподобайки, прийшліть його своїм друзям, напишіть коментар, а якщо ви взагалі тут перший раз і якимось чином потрапили на це відео, то взагалі підпишися, ти, мій молодий друг, бо після війни ми знову будемо викладувати відео звіт про те, як створюється гра. Тобто, саме для цього ти, напевно, сюди і прийшов. Або просто поржати за мене. Ну там, або це, або це. З вами був Мерфіс. Побачимось у наступному відео.